І тут знов повстає нібито квестія ідеології. На тилі я пам'ятам ліст до Чаадайла в школі училища, що комуністи критикували царську Росію за те, що вона зневажала право звиклого роботника, звиклого чоловіка. Тен ліст, який дуже розкритикував царський жонт, устрой, там, де деспотизм, тоталітаризм і решта патерналізму, який сіді дуже глибоко в генах росіянина, домінує, домінував, а прийшли комуністи і збавили той народ, нещасний Росії, а потім і в Польщі, і ще десь до Швейцарії хотіли дійти, звільнити той народ. То навіть в цій квесті ідеології, як можна витлумачити есельдовців, союз лівіці демократичної, в якій вони оголосили себе як новочесна польська демократичний лівацький устрой. Але який і надаль папера Леніна, комуністів російських, власне, комуністів тих, які мордували народи, навіть мовимо, що і того морду не було. Тобі ж самі вони спирають своє лівацьке комуністичне, прокомуністичне погляди, потім мовимо, що ми європейська демократична лівіця, спираємо Леніна і всіх тих масакровців з Росії, спроводжаємо до Польщі лобби російські, і у них та сама лівіця, тільки педальська ж лівіця, знайдує співпрацю з CIA в часи жонди Лешка Мілера, що він спроводжав до вінчення терористів на терени Польщі. Співпрацю з капіталістами, приймування російської ідеології, приймування західньої ідеології, нібито демократичної, лівацької, від революції французької, чи від якихось там часів постфеодальних. Сам той соціаліст, великий революціонер Курде Холланд, теж спіра того самого Путіна. Тут така каша, попросту звиклий раціоналізм, який хочуть таці лівацці видати за якомусь ідеологію. І в тій всталій каші смажище, готуєще поляк. Що по школі, що по студіях, гімназіум, що він буде розуміти потім в тій політиці, в агулі польській. Там, де педальство через ТФЛН, через Радіо Z, через різних посткомуховських нажендій, тоталітаризму, націоналізму російського, спровадзе ще до голови того учня або дівчонт. Що потім поляк зрозуміє з того всього, да ніц он не зрозуміє. Для того я й мовлю, щоб той поляк щось зачинув розуміти, щоб переставав допущати у себе в голові якомусь жонзе патерналістському, щоб перестав нарешті вірити тим швірам в Польщі, які щось в агулі там політичне гасло оголошаємо. Антипольські, власне. А як одружити антипольське чи то не антипольське? Самому зачинати розуміти. Найперв. Так, власне, як і зараз, як і всюди. Чоловік молодий в Польщі, не молодий, старий, білякий. Тягне ще до правди, як це у нього з розумом і з християнським поглядом все в порядку. Не та це, які приходять 80% в Польщі до кощолу тільки як культура. Отбич, отстояч, мше в неділі. І пусть собі далі творить то, що він творив, і не вірить в Ісуса Христуса, в Бога нашого всемогутнього, і так далі, без патосу. Надаль робить то, що робив. Віджі, що як живуть ксензи. Віджі, як розповсюджуються і Єгови, секти шатанські в Польщі. Віджі, як розповсюджується педальщина, дегенератщина в Польщі. То все не може бронити польським. Бо то все мислить тільки о своєму оргазмі. Тільки о своєму імперичному задоволенню. І де ще подати тому чоловіку молодому, я теж не вім. Учиться он не хоче, ні сам. Слухати тільки педерастов, бо то дуже пекні, а не свої імпрези і перформанси
оглашаем в телевизиях теж таких самых педальских. Я не говорю только педальских, о педерастичных, о гомосексуалистичных звёнсках. То педальство сидит в голове, то уж поенче не только плечевое, то поенче и уж моральное. Власне же неприємно слышать, же мовим вели польских политиков, и не только польских, и уж призвичайні того, для того и призвичайені. Мы для того и вальши та Украина нещасна отдає кров и дичей, и вчора, и утро. Же таці політолози мовим, же ну то українці, они сами винны, и они створили великом трагедии, вирнели 100 тисячі польской людноши, покойовий. А зараз вони не маємо нікого, і зараз вони вальшом, і нех собі вальшом, нех собі своїм кровом умиємося добре, а потім ми побачимо. Ну, відомо, сом і такі опінії, сом велі опінії, але ніхт наразі не удоводнював, чия то була збродня, напевно, бо, напевно, удоводняємо всі таці, которым не належит, то удоводнение удоводнять. Например, так, как ксензы, ксензы некоторые, альбо Евы Семашки, которые через смешные доводы спроводзаем до мнимания в том справе. Не расшагненче ни правды, ни то, что то было Абвер и НКВД сделали, ни то, что та история была до того, чому то спроводило до такої лютої ненависті українців до поляків, а перед тим поляків до українців, і що то був за конфлікт до того, і які наженджі були використані в 19 віку, і які наженджі в лісі використаємо, і що то взагалі був за конфлікт, і що зараз робить та сама Росія, і які вони людобуйства творили над поляками. Але сом левацтва, которое попера тих самих росіян, попера націоналізм російський, попера комуністична влада російська, которая згубила барза велі, барджі велі невинних душ польських покойових обивателей, ніж часами українці, які були через Абвера і НКВД, і через тактики чудесних лятах жонду польського, який пілсудчики і антипілсудчики, щоб вальчить між собом, використовували українських націоналістів. Дякую дуже, поляці, за вспарче не українців, а за вспарче правди і справедливості найперв. Eating very tasty apple from Poland for advertising Polish apples for all of the world. Thanks. Ha ha ha!